Із підписанням Україною угоди про асоціацію з ЄС ми отримали доступ до десятків сотень мільярдів євро, передбачених у бюджеті спільноти на реалізацію різноманітних програм та проєктів. Ми не маємо права знехтувати такої можливості, кажуть організатори зустрічі, яка відбулася у вівторок у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Детальніше про неї у сюжеті. Спільно з Генеральним консульством Словаччини в Ужгороді, Почесним консульством Угорщини в Івано-Франківській області та представництвом Міжнародної торгової палати у Карпатському регіоні у навчальному закладі відбулося практичне навчання щодо використання фінансових інструментів Європейського Союзу. Ми проводимо навчання для широкого загалу стосовно того, як використовувати можливості, які нам надані із підписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Одним словом кажучи, про гроші. Як використовувати фонди Європейського Союзу, чи то за державні закупівлі, чи це субсидування підприємств, наукових інституцій, громадських організацій. Велика частина презентації присвячена для студентів, для наукових розробок. І ми сподіваємося, що цим заходом ми виховаємо нове покоління спеціалістів, які вже будуть знати і вміти, як працювати з бюджетом Європейського Союзу, що є дуже великою можливістю для нашої області. Учасники зустрічі – це переважно молоді люди, які завжди є найбільш активною, прогресивною частиною населення. За словами президента словацької компанії «Октігон» Ростислава Бандури, залучення цих коштів ЄС для реалізації проєктів в Україні та на території Івано-Франківської області, зокрема, це не справа уряду чи місцевої влади, а ініціатива громади, організації чи навіть конкретної особи. Окрім відсутності потрібної інформації, дуже є важливим той факт, що люди не звикли працювати у тому форматі, у якому необхідно подавати ці заявки. Тому ті країни, які вже давно працюють над цим, мають потрібний досвід і є нині більш успішними, залучають більше коштів. Але вчора ми побачили конкретні приклади успішної реалізації таких програм у вашому регіоні. І я не бачу причин, чому їх не може бути тут значно-значно більше. Аудиторія сьогодні була активною, і я бачу в цих молодих людях великий потенціал. Але для того, щоб саме ваш проект отримав фінансову підтримку, потрібні знання, уміння писати такі заявки, здатність донести інформацію про ту ідею, яку ви маєте на меті реалізувати. Саме для цього і влаштовують подібні тренінги.